Вітаю всіх на каналі Костелів Онлайн. Сьогодні з нами Людмила Хомутовська. Добрий день, пані Людмила. Доброго дня. Ви знаєте, що світ такий активний, яскравий, і нам треба обговорити деякі питання. Може, вони обговорюються на інших каналах, але я хотів би трішки детальніше, тому що щось таке трапилось на Росії, що не дає спокою українцям. Пані Людмила, ви ж знаєте, що там трапилось, да? Ви мені скажіть, це був обман, це був фейк, це так підлаштували все, Путін і його оточення з цим Пригожиним, чи це Пригожин сам вирішив? Ні, це не був не обман, не фейк, це саме, знаєш, реакція на події Пригожина, вона була спонтанна, і при тому він готувався. І тут я б не сказала, це фейк, я б сказала, що в якийсь момент Пригожин, вибач мене, обісрався, і йому не хватило духу, а хоча міг зайти, так я його президентом не бачила, але те, що якимось чином до корита добрався, це 100%. Тобто, дивіться, він каже зараз, що 1 липня вони вагнеровці мали підписати контракт з Мінобороною. Це основна причина? Ні. Там не основна причина. Основна причина – це пішли чи якісь погрози, чи навіть йому почали говорити, що його ліквідують, зупинять, може навіть посадять. Оце в цьому основна причина. Пані Людмила, чого він злякався? Що так за слабак він виявився? Злякався за сім'ю. Десь є, наскільки я розумію, яка жінка, яка йому дуже дорога, і там саме з нею почалась маніпуляція, і він відступив саме з нею, таким чином захищаючи її. Чи правда те, що йому реально відкривали дорогу, відкривали двері, всі воєнні частини, які там були в нього на шляху? Скажу більше, що чи відкривали, його з радістю зустрічали. Угу. Це 100%. Там дуже маленький був супротив, дуже маленький. Угу. Дивіться, це виходить, що на Росії знову зек-герой? Саме так виходить, тому що нам по Страшному суду говорять, ну героїв на Росії нема, ну дайте хоч якого-небудь. Угу. Добре, дивіться, чи піде він знов в наступ, наприклад, на Ростов-на-Дону? Ще раз. Я не бачу його як ще раз, да? Я бачу якимось чином, чи його спільники, чи там на рівні того, що, знаєш, він зробив дуже велику справу. Зараз, будь ласка, не пишіть, що Пригожин убивця. Я добре знаю, що він убивця, і я знаю, хто такий Пригожин. Він, знаєш, він якби відкрив ворота. От людина, яка вказала шлях, яка сказала, це можливо, і він, знаєш, такий, ну нам навіть дають його як посольство, да, світоносець, який сказав, а так можна, а це просто. Тобто реально так можна. Скажіть, будь ласка, пишуть, що реально Путін втік з Москви, коли Пригожин був там дуже ж близько. Втік чи не так, втік? Він втік, по силі він втік, але він висижував до останнього. Це оті перші свідчення, які йшли, що там на початку ні. Він десь уже, як він підходив до кордоні, от тоді він утік. Так що, ну, Росія, це нормально. І вся влада втекла, чи тільки Путін? Ну, це громогласно сказати, що вся влада. Є там такі служаки, хто залишився, а от верхівка, оці мільярдери, ну та й нам показують, як тримачі золота, ті, хто мають забагато грошей, ті захищали себе. Знаєте, де пішли вони всі лісом, ми будемо свої грошики захищати. Чи правда, що Пригожин в Африці має великі статки, там діаманти, золото, ще якусь частину армії його власну? Правда. І має і статки, і золото, і є дуже багато чого взагалі скритого. Там є якийсь бізнес, що працює на нього під якимось прикриттям. Ну, перед нами такий дійсно олігарх, який себе показує трошки іншу роль. Але він дійсно має дуже багато грошей.
Пані Людмила, дивіться, що виторгував для себе Пригожин? Тому що так просто він би не розвернувся. Щось мав виторгувати. Ти нагадуєш, що на каналі збирає гроші для 93-ї бригади «Холодний Яр». Треба вже купити цей дрон, там залишилось дуже мало. Задонатим, будь ласка, і хлопці допоможуть нам всім перемогти. Першим ділом у нас стає жінка. Знаєте, жінка, від якої розбивали серце, і це для нього була висока цінність. Крім того, він чого не будуть чіпати, дадуть йому працювати і дадуть йому втікти. Так що тут він зберіг все, що для нього дороге. Єдине, що я все-таки думаю, що втікати він буде сам. Без своєї армії, навіть якщо він її виведе туди в Білорусь, я наскільки розумію із цього, що я бачу, що він буде просто звалити з кимось близькими, не про велику кількість людей. А оці хлопці, зеки, найманці його, реально кажуть, що професійна армія сильна. Який в нього зараз серед них авторитет? Що він там? Чи змінилась його взагалі його позиція серед них? Ні, ти знаєш, тут я не можу сказати, що авторитету в нього немає. Це дійсно людина, в якої є авторитет. Те, що це не подобається їм, це одна історія. Але якби він зараз зібрав і знову пішов, я зразу скажу, що пішли б за ним. Авторитет, знаєш, він нам показує його як батька сім'ї, як головного, як людина, яка піклується, захищає їх. Тут з авторитетом, ну, не так, як в Путіна. Я зрозумів. А це вже така червона лампочка загорілася для всіх, що Путін слабак і його треба зносити? 100%. Нам дають колесо фортуни, подивися, нам говорять, що колесо повернулося, конкретно його треба зносити, з ним далі нема куди йти, якщо дослівно це все розказати. Так що тут Путін програв дуже сильно. А в такого російського населення, такого просто, от, що Путін відвів наче небезпеку, змусив Пригожина розвернутися, у людей є таке відчуття чи немає, що Путін герой? Ні. Ні, це неправда. Там більше, знаєш, якась історія, що перш за все він захищав себе і, знаєш, віддалився. Він віддалився, він сам віддалився, він не знає, що робити. І вибрав він не людей, а гроші. Немає тут, не треба придумувати, що його рейтинг зріс, і ніфіга він там не зріс. Тобто його ці пропагандисти пишуть брехню, правильно розумію, як завжди? Це брехня, тому що він став ще далі, чим був. Пригожин, це одна там така частина, групіровка. А чи є в Росії багато різних приватних армій, які здатні захопити владу? Нам говорять, що достатньо. І знаєш, цікава історія, що в зв'язку з тим, що відбулося, я наскільки розумію, там буде підніматися тема розформування подібних армій, але будуть таємно зараз набирати якусь кількість армій, щоб себе захистити. Тут по арміям так цікаво розвертається. Будуть, не побоюсь цього слова, дуже-дуже великі армії. Прям приватні, так? Приватні, так. І вони набираються похапцем, таємно. Так що там про те, що владу якимось чином можна замінити, і чим більше тебе в армії, тим ти можеш більше зробити. Пані Людмила, ми ж часто говоримо про Москву, Санкт-Петербург, але є ще Урал і Зауралля. Що там? Як на них вплинув оцей путч, який не вдався, але пригожиновський? Ну, картинка особливо не помінялася. Урал, да? Тут на темі того, що людина, яку окружили, да? Він за допомогою маніпуляцій різного роду домовився. Але тут, розумієш, президент, якого окружили, трошки не то. Да? І за Уралі, якщо ми дивимося, то за Уралі нам говорять, що по пажу мечів це людина, яка слабка. Ну, це не король, це паж, це, знаєш, слабачок, який захищав знову ж свої гроші.
Чи пішли, ну, знаєте, яка запишуть, що росіяни, американці там скрупульозно дивляться на цю ситуацію і побачили, що Москву реально можна забрати, да, її можна захватити. А ядерна зброя, вона в небезпеці, щоб не опинитися в руках приватних армій? Ну, на даний момент вона, знаєш, в відносній небезпеці. Чому відносній? Вона охороняється, там є якісь спеціалісти, люди, які знають, що робити. Чи можна захопити, на друге питання? Нам дають 50 на 50. Питаю, чому? Тому що цим треба побудувати план, вийти на тих людей, і тоді можливо це все зробити. Так що відносно, я б сказала. Ну, на зараз нам показують, наскільки можна все-таки якимось чином охороняти. Чи пішов процес розпаду Росії? От саме зараз. Навіть покажу, да? По трійці чаш. Зрозуміли, що це можна зробити, зробити легко. Чекаємо по шуту якісь такі, знаєш, заяви. Це не дії, а саме заяви, а може, да? А може зробити. А далі нам дають 8 жезлів, яка говорить, що, ну, чекайте, дуже скоро якась там така ласа частина відвалиться. Так що нам єдине, що доведеться, це чекати. Тут процес розпаду почався. Пані Людмила, а оці Краснодарський край, оці області Воронежська, вони вже якось відійшли під протекторат Пригожина, чи вони ще під Путіним? Я не можу сказати, що вони напряму відійшли. Ні, там напряму вони не відійшли, по десятки жезлів це важко зробити. Там є якийсь доступ, знаєш, доступ до ресурсу. Може там якесь видобування, або щось, що витягують з землі. От на рівні такого, як господар там, так, але це не про те, що воно відійшло. Ну дивіться, а оцей поход їхній на Москву, він на українському фронті, на російсько-українській війні, які позиції стали у Вагнера тепер тут? Ну, те, що вони втрачають свої позиції, це однозначно, тому що нам дають, да, башню, що вони втратили свої позиції, якимось чином вони не можуть втримати, і просіло воно доволі сильно. І по четвірці мечів, навіть там, де вони є, то бачиш, вони такі неактивна позиція. Неактивна, не буде ніяких таких нових команд на рівні «А давай». Тут трошечки інша історія. Так що там вони просіли, і там ще у нас дуже багато чаш, це говорить про те, що дух упав. Тобто реально цей похід на Москву підкосив росіян і російську армію, чи надихнув? Ну, нам взагалі показує, що він убив російську армію. Тобто показав, ну зрозуміло. Пані Людмила, ліквідують Пригожина? Хочуть його ліквідувати? Дивися, чи хочуть, то хотіть, знаєш, не вредно. Так що нам говорять, що хотіть, то вони хочуть, але зараз не мають змоги. Так що там саме про незмогу. Чи його ліквідують? Я розумію, що його ліквідують, просто повинні оце все присісти, а потім, ну, помре людина, там якась муха це прилетить, і от, знаєш, тут таке буває. Але це буде пізніше, взагалі не здивуюся, якщо десь через рік-два, ну туди, ну не зараз. Бо вичекають час, нам говорять, там вміють чекати, а тільки потім. До чого в цій ситуації взагалі Лукашенко? Яку він грає роль в ній? Ну якщо хтось думає, що, знаєте, Лукашенко такий герой, які це все провернув, я б його трошки не так бачив. Принаймні Таро не так бачить. Нам бачить Лукашенко, який отримав величезні кошти. А крім того, він захистив сам себе. Так що тут Лукашенко для себе, він взагалі молодець. Він просто красавчик. Тому що він зараз стає на рівні недоторканності. І крім того, всі, хто міг до нього добратися, зараз просто не долізуть.
А чого Пригожин прилетів в Мінськ, там, в Росію до нього, в Білорусь? Ну, захист. Тут конкретно буде захист Лукашенка. Конкретно, да, захищають особу, захищають від нападів на нього. Тут всі почали роздмухувати, що там підуть з Білорусі. Я поки не бачу цього. Я більше бачу, що треба саме сім'ю його захищати і якимось чином, тому що він прям боїться, що кінець близько. Тобто ці вагнеровці будуть його вже захищати? Це буде його армія? Ну, щось не став того. Тобто це якісь торги, чия армія краще, хто буде мене захищати? Моя міліція мене береже? Ну, це щось подібне. Я ж кажу, тут Лукашенко з однієї сторони гроші отримав, з іншої сторони до нього знову не долізуть. І там у ті ФСБ, які там його крутили, зараз можуть відпочити. Пані Людмила, ми ще на початку з вами цього року говорили, що Лукашенко щось таке незрозуміле. Чи приймуть Білорусь в Європейський Союз швидше, ніж Україну? А і Лукашенко їхнім героєм подружаться, та такі всі будуть свати-брати? Ні. Прийняти Білорусь на рівні зараз Європу – це просто з фантастики. Там дуже багато до неї питань. І взагалі це щось, знаєш, неймовірне. Тут точно ні. Ну він такий хитрий, хочеш між крапельками пробігти, ви ж розумієте. Ми ж спостерігаємо. Тобто з Білорусі ніякого наступу ви не бачите. І карти. Ну давай перепитаємо. Вчора дивилися, чи будуть наступ. Я все-таки думаю, що буде як маніпуляція. Будуть роздовувати, знову можуть піти розмови, що вже завтра, післязавтра обов'язково вони підуть. Але нам це говорять, що це просто як маніпуляція. Я зрозумів. Пані Людмила, в Росії є оцей РДК і Легіон Свободної Росії. Як оцей похід на них вплинув? Що він їм дав? О, він на них, знаєш, дуже добре вплинув. Тут цей похід проклав їм дорогу, показав, куди йти, яким чином йти. Тут навіть про тему, скільки потрібно накопити, яка кількість людей про накопичення. І взагалі про лозунги, про те, що потрібно говорити, яким чином себе вести, щоб поміняти цей світ. Так що тут дуже велика робота зроблена для Легіона. Там, знаєш, стало все зрозуміло, стало все по містам. Пані Людмила, а оце зміщення влади в Росії на зараз нам вигідно, Україні, українцям? Ну, дивлячись, яке зміщення. Знаєш, якщо беремо глобально, то так вигідно. Але там, якщо прийде хтось нормальний, від слова нормальний, бо дивися, працюють над зміщенням і працюють, щоб туди прийшов хтось помірності. Людина, яка помірна, не буде оцих закликів, що завтра підемо на Україну, оце так, то тоді так. А якщо там прийде на рівні Пригожина, знаєш, шило на мило, то таке. Давайте, пані Людмила, чи залишиться Росія за підсумками війни ядерною державою? Залишиться. Я думаю, що залишиться. Я вже не раз дивилась, яким чином на певний час вона буде ядерною державою. А оця ядерна зброя їхня, вона по всій території Росії розкидана? Чи більш в європейській, чи в азійській? Ні, правильніше сказати, по всій території. Вона якось там равномірно, навіть скажу, там є якась схема, де вона повинна бути. Над цим працювали спеціалісти, і ну, тут, розумієш, якась дуже зважена інформація, дуже правильні місця. Так що вона по всій території. До кінця 23-го року владу в Росії змістять? Путіна скинуть? Нам дають місяць, знаєш, така невизначена ситуація по місяцю. Чи є варіант, що можуть змістити? Так, по сонцю вона є, але закривають його місяцем. Про що це говорить? Що є якийсь таємний план, наскільки вони зможуть його реалізувати, це там питання. Так що, от знаєш, таке скажу, що
вірогідність дуже велика, ну, сказати, що повністю, що так, я поки не можу. Підкривають цю інформацію. Новий путч готується в Росії вже? Готується. По дев'ятці пентаклів починають переглядати умови, починають переглядати людей. І, знаєш, тут аналізують помилки. Так що я думаю, що воно буде, але воно йде по дев'ятці пентаклів. Це у нас може, знаєш, такі люди бути на сьогодні 6-й місяць, це 9-й, це може бути на весну навіть. Угу. Там ніхто не спішить помалу. Якимось чином все, щоб нести, але вони все ще таки чекають колесо фортуни. Згадуючи, що таке колесо фортуни, це зміни, швидкі зміни. Про що це може говорити? Україна виграє і на фоні цього може бути путч. Тому що колесо, воно все-таки не має дати, да? Це те, що по Пригожину. От вчора він там ноги цілував Путіну, сьогодні він пішов на нього. Тут така, знаєш, нема такої дати. Тут може щось таке відбутися, що дуже швидко все реалізує. І наостанок, пані Людмила, люди, от росіяни, які підтримували війну, чи збільшилась кількість росіян, які проти війни в Україні? Які кажуть, що треба її зупиняти, вже все. Я не можу сказати, що там дуже велика підтримка. Ні. Тому що нам що хочуть, да? Що хочуть зупинення війни. Хочуть повернутися до звичайного життя. І там, знаєш, ще піднімається тема біженця. Я, наскільки розумію, там дуже багато виїжджає, хоч його якось не озвучують. І ну, це теж не комфортно для всіх. Тобто росіяни бояться війни. Так що тут більше... Да, щоб це все зупинилося, вони цього не хочуть. Добре, пані Людмила, дякую за цей розклад. Я нагадую, що я на каналі «Збирай гроші» для 93-ї бригади «Холодний Яр». Треба вже купити цей дрон, там залишилось дуже мало. Задонатим, будь ласка, і хлопці допоможуть нам всім перемогти. Дякую, пані Людмила. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Вам теж все найкраще.